Я боец белорусского полка ім'я Кляновського і мой позивний Альгерт. Мало хто з вас знає, але 27 лютого і після навіть по всій Білорусі пройшли масові мітинги, де білоруси скандували «Не війні» і «Слава Україні». Тисячі з них було заарештовано. Всі вони пройшли через тортури на Окрестіна та інших катівнях Лукашенківського режиму, а деякі з них сидять в тюрмах і досі. Багато білорусів, які з початком російської агресії кинули всі свої справи в Україні, Європі та навіть з Білорусі і приїхали сюди, щоб зі зброєю в руках дати відсіч агресора. Бо ворог у нас один. Бо, як казав колись великий син української нації В'ячеслав Чорновол, ніколи не буде вільної України без вільної Білорусі, так як і не буде ніколи вільної Білорусі без вільної України. Я, як білорус, маю лише одне прохання. Не називайте білорусами тих, хто став на бік зла і хоче зі зброєю в руках йти проти України. Ми, білоруси, називаємо їх зовсім інакше – лукашистами. Це професійні вбивці і садисти із спецпідрозділів, які все своє життя знущалися з беззбройних людей, захищаючи режим. Вони розганяли мітинги, вони вбивали і калічили мирних людей, принижуючи їхню честь та гідність. Якщо, не дай Бог, хоча б чобіт одного лукашиста разом з російськими військами перетне кордон України, ми, білоруси, разом з українцями, будемо першими, хто буде їх зустрічати зі зброєю. І тому разом до перемоги, слава Україні та живе Білорусь!